Дякую, веду військову хунту, я веду слово. Така, є така цитата відома, ось із, і зараз я хочу прочитати те, що я написав вже. Просто вклоняюсь вам, народи український, вклоняюсь нині, парні, за ваш бунтарський дух, за вашу долю ніхто вам не позаподію, віру в перемогу в своїх міцних жартованих серцях. Ніхто не... Народи мій, проснись! Не будь байдужим! Слава Україні! Нас стає все більше у Рівненщині, і на Рівненщині, в Рівному. Тільки за того, що ми з вами збираємось. Сьогодні прийшла. Вона скаженіє. Вона... Диктатори не знають, що робити. Вони бояться свого народу. Вони з нами воюють. Ось у цій годині відбувається сесія. Зараз депутати Рівненської районної ради повинен кожен з них визначитися. Ради буде голосувати за Народну раду і переходить повністю на сторону народу. Молодець! Дивись, тебе не видно, тебе обличчя не видно.